От що? У мене є п'ятихатка. Прикидаєте? О. У мене все гроші більше і більше. Якби в мене не було кредиту, я може був багатим чоловіком. Дуже сильно багатим. Ну, але так як є кредит, нормально. Якраз співаю, кредит виплачую. Ну, а що? Нормально? Там трохи на центрі покупав. Тепер дрова порубав. Коротше, ладно. Йду я на обід.